Близько півсотні людей у черзі на вакцинацію. Така кількість бажаючих отримати щеплення проти коронавірусу зібралася сьогодні близько 9 години ранку в пунктах щеплення, в торговельно-розважальному центрі «Київ» та в центрі первинної медико-санітарної допомоги. Як там приймали охочих вакцинуватися? Дивіться далі. Це черга на вакцинацію зранку на другому поверсі універмагу «Київ». Я приватний підприємець, я ще працюю, хоча я і на пенсії. І з цим пов'язано, ну я взагалі збиралася давно зробити прививку, але воно, знаєте, як завжди в нас, як там російська, мужик не перекреститься, поки хтось там його гром не гряне. Да? От в даний момент іменно така ситуація у нас, що і те, воно все разом склалося, хоча в мене вся рідня вже вакциновані. Я зробила коронавак. Я збиралася, ну так уже як подогнала. Я збиралася, але так, наче підігнала ця червона зона. Або Модерна, або Файзер. Да. Я взагалі про судим заявлення ніколи не болів, так що мені прививку можна було б не робити. Все одно я це сам. Мені казали, потім грипи зробили, у мене температура неділю була. Всі вакцинуються, я вакцинуюся, що ж робити. Відвідувачі тут найчастіше обирають вакцини Pfizer і CoronaVac, говорить лікарка-інфекціоніст. Дуже багато сьогодні людей. У порівнянні з минулим тижнем, наприклад? Сьогодні саме найбільше. А це черга до пункту вакцинації в приміщенні Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1, що не Єлінський. Надо, значить надо. Це я другий раз. Яку вакцину обрали? Pfizer. Друга прививка. Ну, будемо казати чесно, за своєї ідеї. Все потім відкладував, ну вже далі нікуди. П'ять красна зона з'явилася. Я вважаю, всі повинні вакцинуватися 100%. Пора вже закривати цей коронавірус, скільки його можна, вже другий рік. Бачите, що в країні робиться? Не тільки в нас, по всьому світу. Ну, ми не найумніша, мабуть, нація, кругом роблять. Смертність велика. І дійсно хворіють знайомі, це не наслишки. І, на жаль, погані случаї бувають. Директорка центру розповідає, мають вакцини AstraZeneca, Pfizer і CoronaVac. Тут люди найчастіше обирають Pfizer. Охочих щепитись побільшало. Їх не тільки сьогодні багато. Вже протягом тижня ми працюємо понад напруженому режимі. Тому що якщо минулі тижні, минулі місяці ми запрошували пацієнтів на вакцинацію, і середня кількість вакцинації в день складала там від 50 до 100, то на сьогоднішній день це 600 вакцинацій на день. І лікарі працюють понад людських можливостей. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. За словами заступниці начальника обласного управління охорони здоров'я Галини Хомети, вакцинують в області 27 мобільних бригад, діють 138 пунктів щеплення та 10 центрів масової вакцинації. За даними РНБО, щеплення за минулу добу на Сумщині отримали майже 7 тисяч людей.